Стій! Пропуск! Хто такий? Хто такий? Я Бог. Господи! Який Бог? Православний, творець землі і неба. І всього сущого. О, Господи! Вибачайте, бабо, я пожартував. От лиха година. Господи, господи, розберемось. От наші дають, так дають. Кавалерія! Чим зібрався перекривати? Соломою. Чим же ще? Соломою тепер не можна. Чому? Солом'яна стріха – це націоналізм. Газети читати треба. Фу, лихо його забери. Вже в соломі націоналізм завівся. Не совітую. Та що вже убився перекривати? Здравствуйте, діду. Здравствуйте, кажу. А, здравствуйте. До церкви, це прямо? А, до церкви прямо. Добра людина пішла. А що за людина, діду? А Бог я знаю. Господи, я тебе приймуся, не будь мовчити, не мовчи, і не будьте спокійними, Боже. Бо зашуміли твої вороги, твої ненависники, голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і наражуються проти тих, кого ти бережеш. Боже мій, наповни обличчя їхні сорому, бодай стануть вони немов пороху вихрі, як солома на вітрі. Боже мій, почуй мене і учини мені знака на добре. Шелепкувати якийсь. Стій! Хто дозволив тут ходити? А куди? Я казав, не ходіть по цій вулиці! А ну, кругом! От туди, от туди. І повертайте в бік. Отак. Не вас зражать! От самошечі. Ать, два, ать, два, ать, два. Отак. Отак. Отак.
хіба звідси що побачиш? Ото сходи та й подивись. Помагай, Боже. Всі 12-ро. І сиділи вони біля столу, споживали, промовив Ісус. По правді кажу вам, що один з 12, що вмочає в миску зі мною, видасть мене. О, дивіться, щоб з цього діла бувачого не вийшло. Та що б там могло вийти? А те, що вибере подібність до цих апостолів, пономальовує. А вечеря ж тайна, хай би була явна, ну, відкрита. І тоді б воно трохи краще було б. Напускатель каже, що це опіум. Нащо воно нам здалося? Іконостас – це ж не релігія. Це поміж нас. Це та ж сама дошка пошан. Та почекайте, ну почекайте ви. У нас на повісті Деній, считай, одне питання. Хто Юда? Пропоную кандидатуру Олександра Задорожного. Вилитий хрестопродавець. Хороша кандидатура. Хлопці, у мене самоотвод є. Який я Юда? Мій святий Олександр, а не Юда. Ти ж злий, мов та чортяка. В тебе морда, як у диявола. О, на диявола согласен, якщо треба. На Юду ні. Ну, що ж будемо робити? Підемо додому. По нас же всього 11. От так. Хіба в селі не знайдеться добровільця? Святе місце пусто не буває. Гегей! Клята душа! Що тут в біса за мітинг? А? О, прововка, помовка. З'явився. Мотька! Мотька! Він уже різка малює. Ага. Ти мої сорочки не бачила? О. Ти є що скритися? Пригодиться. Та я би тебе не бачила, якби не зайшов. Дивно. Хай буде. Ага, ось вона. О, ось це теж. Так. Пригодиться. Ось так? Ну, щось не так. Може, щось напутав? Кажеш, що всі святі? Наче це я святий? Хай буде. А? Де ж вона? Ага, ось вона. Ага. Де? Угу. Так. О. Угу. Ну як? Думай про божественне. Та ти думай, думай. Та думаю, думаю, я думаю. Що ж я роблю? Я думаю. У тебе на лиці одна суета якась. Та це порося, пойдай, бо воно здохло. Угу. На чому воно доривається оцього, а? Що? Отак і йди. Отак? Fire!
Щоб ти здох, а? Ну ти знав те, що що? Чу на тебе, чортяка! Макля! Крутять ноги, крутять. От клята душа. Завтра знову дощ буде. Скільки років після себе, що жодну дощу не пропустили. Хіба це не можна якось для науки використовувати?
Ага. Ось вас-то мені і треба. Ну-ну. І ви туди ж. Заходьте. Вас пожаліли. Батюшка у нас тихий, безвредний. Хай живе. А подивіться, що понамальовував той ворог народу. А? А такого. Погляньте. Господи. Що, Господи? Це провокація. Пів села, як на зборах. Це ж з кого, з Будьонного чи що? З якого в біса Будьонного? Це ж Грицько. Який Грицько? А той, що все літо у валянках ходить. Ага, бо! Це ж дід Семен. Комедія. А це Пречиста Діва Марія. Пречиста повія, ось хто. Це дівка його. Савка. Тьфу. А коли б вони привчились молитися цим святим? Що б вони просили в них? Що ж вони непозволительного можуть просити? Здоров'я діточкам, дощу, врожаю. Щоб колгоспу не було. О, ось які молитви, отче. Ну що це? Що? Мистецтво. Закрили вашу церкву, закриємо і мистецтво. Завтра на очній ставці розберемось. Господи.
Чого стоїш? Ану, замазуй. Теж мені. Георгій Побідан досить. А зараз? Зараз Бог Спаситель. Парака, Семен. Действуй. Не буду я замазувати людський труд. Не буду нищити людську святість. Це ж куркульська агітація. Нам не треба святи. Ми йдемо до сіятельних першин. Що ж це робиться? Нас не загітуєш. Віра нам не потрібна. Безвірники! Безвірники! Це куркульська агітація! Безвірники ми! Нам не потрібна ніяка віра! Нас не загітуєш! Нам не треба святи! Марія! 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 Солома! В голові! У них! Солома! Стріха може бути всяка. Всяка може бути стріха. Чим хочете, Михаїле?